Жегнай, моя мамусю, твоє воно стало ще крижем. Католики Львова приєдналися до молитви папи Франциска, який на колінах присвятив непорочному серцю Марії Україну і Росію. 25 березня віряни усіх римсько-католицьких парафій Львівської архідіоцезії згромадилися на спільну молитву про мир в Україні та якнайшвидше припинення війни. Аби підкреслити солідарність в молитві, у храмі катедри митрополитчої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові відбулася і онлайн-трансляція із Ватикану. Літургія розпочалася із адорації Пресвятих Дарів та молитви на Святому Розарії про мир в Україні. Потім відбувся молебень із папою Франциском. Наживо усі присутні єдналися із понтифіком через онлайн-трансляцію телебачення «Трвам» із Ватикану, де урочистість Благовіщення в базиліці Святого Петра відбулося покаянне богослужіння, яке очолив папа Франциск. Під час нього понтифік здійснив посвячення України та Росії та всього людства непорочному серцю Марії. Якщо хочемо, щоб змінився світ, то повинно змінитися насамперед наше серце. Аби зробити це, дозвольмо Богородиці сьогодні взяти нас за руку. Погляньмо на її непорочне серце, в якому спочив Бог, на єдине серце без тіні серед людського створіння, зазначив папа Франциск. На завершення молитви присвячення України і Росії непорочному серцю Марії відбулася спільна Євхаристія, яку очолив львівський митрополит архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Страпаш, Марію, ласки, певне, Богослови наші дівінці небесні, і благослови мене от живота Твоєго, Ісус. Свята Марія, Матко Божа, модлись за нами грішні, зараз і в годину смерті нашої. Амінь. Це години ciągle przypominają. Twój czas ucieka, śmierć goni, wieczność czeka. Prosimy Cię, Panie, abyś ościł święty Ojca Świętego Franciszka, wszystkich biskupów, kapłanów i diakonów, prowadził na drodze świętego życia. Prosimy Cię, Panie, abyś naszą diecezję i parafię miał w swojej przemożnej opiece i prowadził drogę do tego imienia. Prosimy Cię, Panie,